Спортивні заходи у центральній частині міста, котрі організатори традиційно приурочили до Дня молоді та відзначення 20-ї річниці прийняття Конституції України, об'єднали чимало смілян. Молодіжні спортивні змагання цього року провели під гаслом «Стань кращим». Розпочали їх зі стрітболу. Участь у змаганнях з вуличного баскетболу взяли команди з Черкас, Золотоноші та Сміли. На жаль, через організаційні моменти не змогли долучитися до гри команди з Кам'янки та Звенигородки. Та все ж були представлені як дорослі команди, так і команди школярів. Стрітбол – цікава дуже гра для молоді, тому що в нинішній час, коли немає гарних, обладнаних спортивних майданчиків, молодь знаходить собі любе місце, чіпляють кошик і малюють пів майданчика баскетбольного, а це займає всього місця 15 на 15. Навіть це майданчик менший, ніж для волейбола потрібний. І грають на розмірах менших, ніж стандартні. Тут головне мати кмітливість, спритність, бачити партнера і перемогти. Чимало учасників та болівальників зібралися і на змагання з кросфіту. А ось юні вихованці танцювальної школи Дмитра Молоткова залучили смілян до спортивних танців. Танцювальні батли вони цього дня також влаштували прямо на центральній площі. Для любителів силових видів спорту організатори влаштували змагання з армреслінгу. Примітно, що до участі у них долучилися не лише чоловіки, а й юнаки та дівчата. Сьогодні громадська організація «Гордість нації» проводить щорічний фестиваль «Стань кращим». Це свято молоді і спорту. Тобто сьогодні у нас будуть такі локації, як кросфіт, ММА, стрітбол, армреслінг і танцювальний батл. Нас підтримують генеральний спонсор – це «Асоль», магазин техніки. Завдяки цьому спонсору і відбувається цей захід, то ми разом його організовуємо. Також до нас долучилась спільнота баскетболістів міста Сміла і спортсмени з усієї області. Також танцювальна школа Дмитра Молоткова до нас долучилась. І таким чином у нас виходить вже другий рік поспіль ми проводимо такий масштабний фестиваль і, думаю, з кожним роком він буде все сильніше і сильніше. По обіді всі, хто завітав у центр міста, стали свідками видовищного бойового шоу, адже тут розпочались змішані бої за версією ММА. Бокс, джиу-джитсу, кікбоксинг, тайські бої муай, вільна боротьба, дзюдо, сумо, хеквондо. За один поєдинок глядачі могли побачити різні стилі і техніки непримиренного контактного бою. Бійці застосовували будь-які прийоми з абсолютно різних видів єдиноборств. Тут учасники вступали у жорстокий контактний поєдинок, сповнений раптових китків, ударів коліньми, залізного клінчу, підступних захватів і прямих ударів в голову, чим зривали овації та оплески глядачів. Інна Шлюгаєв, Ген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».